несамовиту спеку, яка царює зараз в Україні, не варто забувати, що буквально за 4 місяці, 16 тижнів на нас чекають холоди. На відміну від синоптиків, енергетики дають більш точні прогнози, але вони невтішні. Наступна зима може стати страшною. Ну а дещо нам відомо вже зараз без прогнозів. Наприклад, що електрика подорожчала, здорожчає ймовірне опалення і невпинно, як стовпчик термометра в серпні, зростає ціна на пальне. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. Акцент сьогодні ми робимо на енергетиці, цінах, потужностях і головному питанні про тепло і світло ще однієї воєнної зими. Ну а говорити про це все будемо з Оленою Павленко, президенткою аналітичного центру «Діксі Груп». Вітаю вас, пані Олено. Дякую, що прийшли. Вітаю вас. Пані Олена, отже, чи поділяєте ви думку деяких експертів про те, що наступна зима буде ще страшнішою, ніж попередня? Наступна зима буде складною, але я не думаю, що вона буде страшніша, ніж попередня. Чому? Перш за все, ми знаємо, куди била Росія по енергетичній інфраструктурі минулого року. Ми не просто знаємо, а ми готуємося. І енергетичні компанії, всі енергетичні компанії займаються зараз не лише відновленням об'єктів, але і також і захистом. Мабуть, неправильно зараз буде розказувати деталі, обговорювати їх, але те, що ми знаємо і чуємо, що практично всі енергетичні компанії дуже активно задіяні до захисту енергетичних об'єктів. Тому навіть якщо Росія буде намагатися атакувати енергетичні об'єкти, ми знаємо, як можна їх захистити. Другий момент, якщо ми вірно чуємо наших військових, то в Росії теж не так багато залишилося ракет, як було минулого року. Я думаю, що старт атак 10 жовтня був спеціально підготовлений під опалювальний сезон, тобто Росія накопичувала ракети, вона робила такі атаки цілими хвилями. Навряд чи цього року Росія спроможеться робити атаки, такі масові атаки. Ну, це в будь-якому разі припущення, ми точно не знаємо про це, правда ж? Ні, звісно, тому я і кажу, що я думаю, але мені здається, що ми будемо готові набагато краще, ніж минулого року, тому шанси, що зима буде катастрофічна, вони невеликі, але, звісно, ми повинні враховувати, що буде з температурою, яка буде температура взимку. Ми повинні враховувати, наскільки вже не виснаженою, а наскільки вже, скажімо так, до краю дойде Росія, намагаючись використати весь свій арсенал, б'ючи по енергетичній інфраструктурі. І ми повинні також мати на увазі, чи ми зможемо достатньо накопичувати резервного обладнання, якщо раптом щось станеться, якщо раптом якийсь трансформатор буде знищено, чи можемо ми його швидко замінити. Міністерство енергетики ще минулого року стартувало з спеціальним фондом, який називається Фонд енергетичної безпеки. І цей фонд зараз працює з великою кількістю країн, мені здається, більше ніж 20 країн, які постачають обладнання, постачали минулої зими, на весну, зараз продовжують постачати, щоб наші енергетичні компанії могли собі оце резервне обладнання накопичити. Я думаю, що ми також будемо мати непогані резерви на початку зими. Вибачте за таке простецьке питання, що називається, але якщо припустити, що до 10 жовтня минулого року, коли почалися масовні, перший масовний обстріл енергетичної інфраструктури, уявити, що до цієї дати ми мали умовні 100%, то скільки в нас зруйновані були на, скажімо, кінець опалювального сезону, і скільки, на ваш, ну, якщо можете, звісно, на вашу думку, зараз приблизно відновлені від того, що було зруйновано? Якщо ми беремо з умовно 100%, я теж буду говорити умовними відсотками, так, то в нас було знищено близько 60% енергетичної інфраструктури, більше половини. І я думаю, що ми не вийдемо на 100% готовності до опалювального сезону з точки зору генерації. Я не думаю, тому що особливо, наприклад, вугільна генерація, там, де ракети, вони реально, їх можна побачити на фотографіях, ракети потрапляли у машинний зал, в зал, де сиділи диспетчери. Це дуже складно, все швиденько відновити. Але те, що ми чуємо, що на рівень достатній для забезпечення споживання, ми вийдемо. Тобто, я думаю, що десь на відсотків 80 від того, що було восени минулого року, ми вийдемо.
Саме мережі «Укренерго», наша компанія, яка займається мережами, вона відновлює швидше. Ми бачимо по звітах, обговореннях, що вони швидше мають можливість і обладнання замінити, і гроші вкласти. Атомна генерація, ну там не було ударів по атомній генерації, слава Богу. Але вони теж досить активно зараз ремонтуються для того, щоб восени ми могли покладатися на наші атомні станції. Вугільна генерація там складніше. Те, що ми читаємо і чуємо, потрібні кошти для того, щоб відбудовувати швидко. А з коштами складніше, тому що є два варіанти. Один варіант – йти до українських платників податків і споживачів, а інший варіант – йти до міжнародних партнерів. А з міжнародними партнерами теж не все просто, тому що світ не фінансує зараз вугілля, світ не фінансує вугільну генерацію. Через екологічні… Світ каже, шукайте інші варіанти. І насправді… Звісно, що дуже важко це говорити напередодні зими і в рамках 4 місяців, але мені здається, що ми можемо паралельно думати про ті самі, взяти в приклад Європейський Союз і думати про ті сценарії, які для себе визначив Європейський Союз. Пам'ятаєте, минулого року Росія намагалася їх шантажувати і минулого, і позаминулого року цінами на газ. Ну, насправді, Україна це пережила в 2009 році. Ну так, але ми пам'ятаємо, як Європа спочатку боялася цього. Так. Багато років боялася, до речі. Вона не вірила насправді. Особливо Німеччина, вони не вірили в те, що Росія може їх шантажувати. А коли зрозуміли, що це трапиться і трапилося, Європейський Союз що сказав? Окей, ми не просто не будемо залежні від російського газу, ми просто пришвидшимо нашу стратегію переходу на відновлювальні джерела енергії, переходити на чисту енергію. І вони справді зараз, в них є спеціальна програма, яка називається REPowerEU, і вони по цій програмі намагаються рухатися. З одного боку, вони шукають інші варіанти поставок газу, не російського. З іншого боку, вони шукають варіанти, як скорочувати споживання газу. І в тих, в кого сім'ї минулу зиму були в країнах ЄС, вони могли спостерігати, наскільки багато і сильно уряди країн ЄС заохочували споживачів економити і зменшувати споживання, особливо газу. А третій варіант – це розвиток альтернативних джерел, таких як сонце, вітер. В Україні це ще можуть бути дуже багато біогазу. Абсолютно, але наскільки я розумію, зараз найбільші сонячні електростанції, як і вітрові, здається, в окупації знаходяться. Ви абсолютно праві, в нас величезний відсоток вітрових і сонячних або окупований, або знищений, тому що вони розташовані на сході і на півдні України, там, де відбуваються, власне, бойові дії. Це Токмак, наскільки я пам'ятаю. Сонячна електростанція, так? Саме так. Але, повторюся, це не має нас зупинити від того, щоб зараз сідати і думати, окей, якщо нам знищують нашу вугільну генерацію, як зробити так, щоб через 3, 4, 10 років ми не відбудовували ту саму вугільну генерацію, а думали, як замінити її іншими варіантами генерації, вже зеленими. Ну, але ж ви погодитеся, що пріоритет все одно зараз на тому, щоб пережити найближчу зиму. Однозначно, звісно. Як Карнегі, пам'ятаєте, в нього є така там порада, що жити у відсіку сьогоднішнього дня. Тобто ми живемо у відсіку сьогоднішнього там сезону, так? У нас, на жаль, немає таких бюджетів, як в Європі, і, на жаль, є війна, це те, чого в Європі немає. І прогресивні явища, я лише за них. Але наскільки ми можемо поєднувати відновлення і модернізацію? Зараз. А нам доведеться поєднувати відновлення і модернізацію. Повторюсь ще раз. Це все, і відновлення, і модернізація, це ресурси. І в першу чергу фінансові ресурси. І в уряду є два варіанти йти за коштами. Один варіант – до українських споживачів. А далі дивись пункт 1. Українські споживачі і так зараз у війні донатять. Є на що витрачати кошти, дуже багато. Інший варіант – це міжнародні партнери. А міжнародні партнери, власне, і кажуть, ми дамо вам кошти, абсолютно. І навіть інвестиції готові вкладати. Не так активно в умовах війни, але навіть є такі бажаючі бізнеси, які готові приходити і навіть в умовах війни пробувати щось розвивати. Але в них умова, вони хочуть працювати і розбудовувати бізнес уже
в тій самій стратегії, в якій мислить Європейський Союз. Тому що вони знають, що якщо вони побудують сонячну станцію і захочуть її електроенергію продати в Європейському Союзі, в Європейський Союз, то вони зможуть продати лише електроенергію, вироблену зі сонячної станції або з вітростанції, не з вугільної. Тому нам доведеться, відбудовуючи нашу енергетичну систему, тримати в голові і ось модернізація. Але насправді це добре, це складніше, це важче. Але для майбутніх поколінь це буде краще. Скажіть, будь ласка, про якусь європейську компанію чи якогось там гравця, який прийде на український ринок. Це фантазійна ситуація в даному випадку? Чи дійсно в нас можуть прийти навіть в умовах війни? Це не фантазійна ситуація. Ми багато спілкуємося з європейськими партнерами. В тому числі ми спостерігаємо, що думає бізнес. Є окремі інвестори, які готові приходити і інвестувати навіть зараз в енергетику. Єдина їхня умова, ну окей, не єдина, але важлива їхня умова, вони хочуть, щоб їхні уряди дали так звані гарантії війни, воєнні гарантії, воєнні страховки. Це можливість страхувати, якщо раптом щось станеться, ну, якесь знищення. Так. Якщо уряди, а окремі уряди вже почали це робити, окремі уряди вже почали видавати такі страховки. Тобто, якщо європейські країни, Сполучені Штати своїм компаніям скажуть, окей, ми вас фінансуємо і страхуємо від ризиків, а ви можете йти в Україну і починати виробництво, наприклад, на Західній Україні вже, такі розмови ведуться. Це не фантазійні сценарії. Будемо сподіватися, що зайдуть люди, зайдуть капітали, будуть розвивати. Дай Бог, ми всі бажаємо це Україні. На лондонській конференції, якщо ви пам'ятаєте, з реформ, на панелі енергетичній був присутній один із австралійських бізнесменів. Який займається, він займається виробництвом водню в Австралії, в Німеччині, в інших країнах. Він заявив про готовність вкласти близько 500 мільйонів доларів в українську енергетику. Я дуже сподіваюся, що це чудово, але я завжди одного не розумів. Австралійський бізнесмен готовий вкласти гроші в українську енергетику. А для Австралії Тесла будувала, значить, сонячну електростанцію. Чому б австралійському бізнесу? Ну, але це ми ж не знаємо це там реально. Це їхній бізнес. Ну, це просто так, така забавна, така кумедна ситуація. В мене в голові абсолютно. Скажіть, будь ласка, якщо повернутися до нашої енергосистеми, сильно пораненої обстрілами Росії. Дивіться, готуючи цю програму, ну, ми з редакторами наткнулися, наскочили на цікаву... На цікаву цитату. Обсяг виконаних об'єктами теплової генерації аварійно-відновлювальних робіт становить 1,6% від обсягу завданих російськими ударами пошкоджень. В «Укренерго» показник робіт становить, щоправда, 7%. Це сказав Костянтин Ощаповський, голова НКРЄКП. Да? І це було сказано 4 серпня. Це, слухайте, РФ, виходить, пошкодило близько 250 об'єктів. Да? 1,6%, ну, візьмемо 2, це 5 об'єктів. Що від весни, коли наші чиновники звітували, що все, в нас більш-менш все, ми там робимо все, що ми робили стільки місяців? Ви не знаєте часом? Я думаю, що НКРКП і пан Ощаповський, він, як я теж бачила ці заяви, він дивився на кошти і він рахував, я так розумію, засвоєння коштів. Ну, ще питання до методології, як він зарахував, ну, так, які кошти. Ви пропускаєте. Якщо подивитися на об'єкти, які відновлюють, то дивіться, компанії з вугільної генерації ТЕС мають відновити там близько 26-27 об'єктів. Вони вже прозвітували, що 9 вони відновили, 7 в процесі. Це десь третина, так? Третина вони вже підготували, дві третини їм треба встигнути до опалювального сезону якось підлаштувати. Тому я і не кажу, що ми до 100% будемо готові. Ну так, звісно, ні. Але точно не 1%. Атомні станції 5 відремонтували, ну там, чи підготували до зими, 4 в процесі. 5 станцій чи 5 блоків? 5 блоків, вибачте, будь ласка. Так. 4 в процесі. Тобто не 1,2%. Але і не так, щоб ми станом на, там, я думаю, на кінець жовтня 100% вже були готові. Я думаю, що будемо в процесі ще доготувати. А скільки ми втратили в генерації? 4 березня, здається, якщо я не помиляюся, була захоплена АЗС росіянами.
На початку червня, 6-го, здається, або липня, зруйнована була Каховська гребля і, ну, відповідно, ГЕС. Скільки ми втратили? Ну, одна Запорізька станція – це у нас вже 25, близько 25% всієї нашої генерації. Угу. Ну, а далі порахуйте один за одним, як ми втрачали генерацію в рамках ТЕС. Ну, але зараз ми її відновлюємо. Відновлюємо за який рахунок? Чи на нас грає, на нашу користь, той баланс, що ми втратили, умовно кажучи, генерацію, але ми втратили і трохи населення? Тимчасово, я сподіваюся, тому що виїхали багато людей. Ми втратили, я коли читаю матеріали і звіти міністерства, мені дуже часто потрапляє на очі магічна цифра 30%. Знаєте? Так, так, так. На 30% впала генерація, на 30% впали платежі, на 30% впало споживання. Тобто, ну, якщо дуже загально оцінити, що сталося в енергетиці, то якесь 30% падіння, я думаю, що дуже-дуже загально можна намалювати таку картинку. З одного боку, справді у нас впало споживання, тому що люди виїхали, хтось переїхав внутрішньо переміщені особи в іншу область. Тобто споживання не лише впало, а воно ще переформатувалося? Так. Так, змінилося. У нас були розмови з громадами, які знаходяться дуже близько біля прифронтової території. Це Сумська область, Харківська область. Ми з ними розмовляли, ну, щоправда, минулого року восени, дивилися, наскільки вони готові до опалювального сезону, які є ризики. І, власне, окремі громади говорили, що в деяких місцях, наприклад, громада виросла вдвічі. І це відразу мало вплив на обсяги споживання електроенергії. Так. Але ще цікаво, що мені дуже запам'яталося, що розповідали громади. Оскільки це громада, це не місто, так дуже багато все залежить від споживання газу і доступу до газу, тому що це опалення. Звісно, газове. Так, так, так. Дуже багато громад казали, що газ насправді їх рятував. Тому що якщо електроенергетичну мережу... Централізоване газове постачання, так? Ні, домашнє. Ну, звичайно, газ для обігріву і для приготування їжі. По трубах, але для... Не в балонах, я маю на увазі. Ні. По трубах, але не для міст, а, власне, для окремих домогосподарств. Так. То саме якщо, наприклад, там село там, чи громада опинялися без електропостачання, то фактично наявність газових труб багато в чому допомагала вирішувати проблему. А скажіть, будь ласка, от, можливо, це в мене таке враження склалося особисте, але... Ну, мені видається, що газова інфраструктура, так, от ми працюємо в марафоні, в новинах, вона менше якось фігурувала у цьому переліку ушкоджень. Чи я помиляюся? Ні, я думаю, що як мінімум дві причини. Перша причина – Росія продовжує транспортувати газ через територію України. Росія поки що... Хоча вона шантажувала, весь минулий рік вони шантажували, що вони припинять, не припинили. Європейський Союз продовжує зараз накопичувати через, в тому числі через цей трубопровідний газ, свої сховища і готуватись до зими. І я думаю, що Росія просто не чіпає велику газову інфраструктуру. А друге, повторюсь, те, що ми чули від громад, це те, що поремонтувати газову інфраструктуру просто легше, оскільки велика частина з них під землею. Якщо навіть щось трапиться, то там набагато легше і швидше. Там більше запобіжних механізмів, абсолютно, умовно кажучи, набагато так, чи безліп. Менше, легше і швидше просто провести ці ремонтні роботи. До речі, принагідно спитаю. От зараз точно пан Микола сидить який-небудь перед екраном, вибачте, пане Миколо, і говорить сам собі або дружині, або кумові, каже. У нас іде війна, а ми тут транспортуємо російський газ. Чому так відбувається? Мені теж часто задавали це питання. Ну, це дійсно ображає, так? Цей факт. Давайте звернемося до історії. Так, прошу. В 2009 році Росія почала, навіть до 2009 року, почала дуже масштабну інформаційну кампанію в Європейському Союзі про те, що Україна ненадійний транзитер газу. Це було робилося... Країна-крадійка, до речі. Так, теж... ми крали газ, що ми тільки не робили з цим російським газом. Все робилося для того, щоб Україна віддала свою трубу Росії і погодилася на умови, які хоче Росія.
неймовірними зусиллями нам вдалося, насправді, вже після 2014 року доказати, що насправді це все була інформаційна кампанія, дуже високооплачуваний піар, як потім вияснилося, і це було підтверджено окремими високопосадовцями, близькими до «Газпрому». Це все був піар, і Україна дуже складно підтверджувала, що насправді вона надійний транзитер. Угу. І європейські компанії можуть мати справу з українськими компаніями щодо транзиту газу. Україна буде виконувати свої зобов'язання. Якщо уявимо зараз, Україна більше каже... Того, під час війни. Тепер уявимо, що от зараз, саме з ініціативи українських компаній, припиняється постачання газу територією України. Що каже «Газпром»? Ми ж казали, що вони ненадійний транзитер. Що кажуть європейці? Не факт, що вони скажуть, Україна молодець. Вони можуть сказати, вони нам не дають підготуватись до опалювального сезону. Що мало би бути насправді? Європейські компанії мали би прийти і сказати, Україна, ми не будемо купувати російський газ, відключайте все, ваш шлях перекриваєте. Але вони купують через нашу транспортну систему російський газ. І Україна тоді насправді могла би спокійно, без проблем, швидко перекрити постачання. А ми знаємо приблизно, на яку суму вони його купляють? Ну, приблизно, хоча б порядки. Я, на жаль, я можу сказати обсяги, що це близько 40 мільйонів в день, але я, на жаль, не можу сказати. Тобто, фактично, суми. Через нашу територію пролягає той шлях, за яким Росія продає свій газ, отримує гроші, закуповує шахеди і, вибачте, фігачить по наших об'єктах енергетичної інфраструктури. Саме тому в Європейському Союзі дуже багато хто з країн ЄС почали відмовлятися добровільно від купівлі російського газу, російської нафти. Але ж є Угорщина. Але є Угорщина, є інші країни, які кажуть, що вони залежні від трубопровідних систем. Це правда. І для нас це надзвичайно велика задача, для всіх нас, для українських експертів, для дипломатів, продовжувати роботу з євродипломатами, з Єврокомісією, з національними урядами. Ми дуже, насправді, нам дуже не вистачає працювати на рівні Франції, на рівні Італії, на рівні, ну, та навіть тої самої Угорщини, я думаю, для того, щоб переконувати далі національні уряди погоджуватись на посилення санкцій. А там є куди рости. Досі нічого не зроблено в атомній сфері. Нічого. Росатом досі немає санкцій. Вони не просто абсолютно. Вони не просто співпрацюють з усіма, вони ще й будують нові атомні станції в Африці, в Латинській Америці. І ми намагаємося пояснити всім країнам, в тому числі Європейському Союзу, що подивіться, що відбувається з Запорізькою атомною станцією, і уявіть собі, коли це така сама бомба уповільненої дії буде працювати в Африці, або буде працювати в Бразилії, або в Казахстані. І Казахстан буде голосувати так, як скаже Росія, чи на Генасамблеї, чи на будь-яких інших міжнародних майданчиках, бо вони будуть боятися втратити генерацію електроенергії, або будуть боятися якоїсь масштабної катастрофи. Нещодавно наш уряд, український уряд, це, здається, було лише буквально тиждень тому. Ну, точно не буду твердити, але здається, це так. Він запропонував таку двосходову чи двочасну схему. До 2025 року спочатку запроваджуються санкції проти керівників «Газпрому», а з 25-го вже проти там «Газпрому», вибачте, не «Газпрому», а «Росатома». А з 25-го вже там паливні елементи твели. Чи може це спрацювати? Це безумовно, відтермінована. Це безумовно правильна стратегія, але я би пропонувала її розширяти. Є куди її розширяти. Наприклад, «Росатом» виїжджає там чи будує свої станції, аргументуючи тим, що він працює з німецькими і французькими компаніями. Він ставить умовно начинка на атомних станціях. Це французькі і німецькі обладнання. Якщо французькі компанії, німецькі компанії, ну німецькі вже перестають насправді, от французи ще ні. Якщо вони почнуть зупиняти співпрацю з Росатомом,
то багато хто з країн задумається, а ми хочемо будувати лише на російських технологіях атомні станції чи ні. Далі в нас ще є така річ, як дослідницькі центри по всьому світу. Атомна енергетика, вона надзвичайно вузька сфера. І якщо росіяни мають доступ до найновіших досліджень, які проводяться європейськими або американськими дослідниками. Вони досі мають доступ? Я не мала жодних новин про те, щоб їх не допускали. А дружба між науковцями, я думаю, вона багаторічна. Контакти, якщо немає прямої вказівки... Як це? Поза політикою? Поза політикою, так. Якщо немає прямої вказівки, я не думаю, що хтось би відмовлявся не пускати. Є фактор МАГАТЕ, який ми теж піднімали, тому що один з високопосадовців, мені здається, віце-президент, і точно керівник департаменту, є росіянин. Можна собі тільки уявити, яким чином і збирається інформація, і доноситься інформація. Далі можна просто нічого не говорити. Тобто там насправді є де розширяти можливості боротьби з атомною генерацією. А передбачаючи дратування наших глядачів, зрозумійте, і я думаю, що ви це розумієте, що гроші, які отримує Росія, це зброя, яку закуповує Росія, це зброя, яка летить на нас і на нашу енергосистему. І повернімося до нашої ситуації. Отже, в нас є дві великі частини. Є генерація і є транспортування, тобто лінія електропередач. Тобто спочатку в нас є електростанції, потім лінія електропередач. Що з них двох являє собою мішень номер один? Я думаю, що генерація. Генерація. Хоча дуже активно... Ну, однією ракетою не можна електростанцію розвалити. Ну, розвалити ні, але якщо точно потрапити... Пошкодити. Можна пошкодити, серйозно. Дуже багато били по об'єктах «Укренерго». По передачі. Дуже багато били. Ну, а хіба не є раціональнішим, ну, якщо вже уявити собі, бити по трансформаторних підстанціях? Це ж якраз і... Я думаю, що будуть бити. Минулого року били, і цього року так, можуть так, звісно, бити. Ми ж пам'ятаємо. Але тут є два варіанти. Один варіант – трансформатор можна, я намагаюся сформулювати, щоб це було коректно. Трансформатор можна заховати. Можна. Або захистити. З одного або захистити. Боку. А ми це вже зробили? І трансформатор, як вважаєте? Питання до уряду, дозвольте, я не буду абсолютно, коментувати. Абсолютно, ну так. Я просто, як ви вважаєте? Я вважаю, що ми непогано рухаємося. Але нехай статистику, цифри і все інше надає уряд. Погоджуюся, все, про що не можна говорити, ви не говорите, і я так само. Насправді, вертаючись до питання, що можна говорити, що не можна говорити, я маю сказати, що експертна спільнота дуже просить наш уряд відкривати трохи більше інформації, тому що трошки, дуже так. часто, ну, аргументуючи війною, загрозами, всім іншим, це закривають так. навіть ті дані, які можна отримати на європейських сайтах про українську енергетику. Тобто нема сенсу закривати 90% даних. Звісно, є геолокації, є дуже ну, багато так, звісно, там, так, це так. що можна і варто, і треба закривати. Але для того, щоб ми всі разом допомагали готуватися до опалювального сезону, треба давати трошки більше даних і статистики, яка не є критично важлива для ударів по, скажімо так, для використання Росією. Але вертаючись до вашого питання по трансформаторах, трансформатор можна заховати, і трансформатор можна замінити. Наш чим? Минулий рік на що? Іншими трансформаторами. Де ми їх візьмемо чи взяли? Пам'ятаєте, я казала про фонд, який існує при міністерстві? Більше того, я пам'ятаю ваше інтерв'ю для BBC Україна, і ви казали, що ми шукаємо зараз трансформатори по всьому світу. Так, це правда. Це правда, але ми, уявіть собі, що фонд почав працювати десь в вересні, мабуть, минулого року, активно. В вересні, жовтні минулого року. І тоді питання днів, воно було важливе. Зараз у нас був час, весна, літо, пошукати, поговорити, знайти, доставити, не знаю, розмістити десь, створити резерви. Тобто трансформатор можна замінити. Якщо ти б'єш по генерації, ну, атомну генерацію, це, я думаю, що це та сама загроза, як і щодо Запорізької атомної станції, або по вугільній генерації, там збитки крім того, наскільки я розумію, все ж таки атомні електростанції захищені краще. Конструктивно. Не захищені нами, нашим урядом і Збройними силами. Взагалі, коли її будують, вона розрахована на більші якісь, ну, не знаю, там...
удари, катастрофи? Ні? Будемо сподіватися, окей. Я взагалі хотіла би сподіватися, що ми знайдемо можливості для ППО. Я би хотів сподіватися, того, щоб... що Путін здохне, Росія впаде до зими, але, ну, на жаль. Дивіться, поки що. Це поза нашим впливом взагалі. Але ми робимо, молимося щодня. Що да, для того, щоб захистити об'єкти генерації, мені здається, так само можна вести переговори і намагатися знайти способи захисту для, що для вугільної генерації, що для атомних станцій, що до інших критичних об'єктів. Треба вести переговори, треба шукати і треба привозити для того, щоб бути спокійними і не допустити атак. Це стара теза і, в принципі, вона банальна, але правдива. Те, що побутові споживачі – це лише маленька частка споживання електроенергії. Що у нас з промисловістю через наші блекаути? Чи відомо вам, як це вплинуло? Споживання електроенергії промисловістю впало, мені здається, більше, ніж на 50%. Це означає, це дуже, що промисловість стала більш енергощадною, чи означає, те, що вона стала менше промисловістю? Мені дуже шкода це констатувати, але я думаю, що це означає, що або промисловість суттєво знищена, якщо ми говоримо про металургію, або промисловість в дуже складних умовах і або переорієнтовується, або зупиняється, або бере паузу і думає, як далі розвиватися. Ну, не секрет, що нам дуже багато доведеться працювати, щоб відновити ріст економіки. Коли ви сказали, що впало споживання наполовину, на 50%, це, ну, з урахуванням, наприклад, Азовсталі? З урахуванням металургійних підприємств. Це порівняно з Україною до широкомасштабного вторгнення, так? З урахуванням металургійних підприємств, так. Страшне. Просто страшне. І ще одна, ну, як би це сказати, ще одна схема, яка накладається на все це. З одного боку, у нас є люди на більш-менш, підкреслюю, на більш-менш мирних територіях. Ну, наприклад, Київ. Навіть захід України, він нещодавно постраждав від обстрілів, так, хоча, можливо, і не так сильно, як схід, але постраждав. Але є східні, південні, прифронтові території. Яким чином ті люди, котрі живуть там, можуть пережити зиму? Адже, ну, там точно не стоїть питання, чи будуть там блекаути. Здається, вони там вже є. Ми спілкувалися з громадами Сумщини. Насправді, і збираємося продовжувати далі з ними співпрацювати і тримати цю ситуацію під контролем. Що вони просять? Звісно, перше, що вони просять, це можливості для отримання генераторів, для того, щоб мати можливість створювати якісь спільні точки для обігріву чи для генерації. Ми також, як аналітичний центр, хоча аналітичні центри класичні таке не роблять, але ми теж минулого року займалися пошуком генераторів для громад. Вдало? Так. Не так багато, як хотілося би, але поставили. Зараз досить багато є ініціатив, вертаючись до того, що підтримують європейські партнери або просто там благодійні фонди закордонні, ставити якусь таку більш зелену генерацію для громад. Якісь сонячні панелі. Вони, звісно, не замінять повністю генерацію взимку. Але щось таке, щоб можна було десь поєднувати, насправді теж варто розглядати. І громадам таким варто виходити, бути більш активними, показувати, що їм треба, формулювати, що їм треба. Я би хотіла навести приклад, окей, це не прифронтова територія, але надзвичайно гарний приклад Житомира. Мер міста Житомира не просто сформулював свою стратегію, яким чином розвивати там енергетичний сектор в рамках міста, але він дуже активно це реалізовує. Вони будують власну якусь локальну генерацію, вони намагаються зменшувати споживання, покращують енергоефективність. Це теж, до речі, велика-велика задача для всіх нас. Я не буду перша і не буду остання, яка скаже, що підвищення цін на електроенергію для населення, його обіцяють не піднімати до кінця року. Тобто вище, ніж уже, не буде до кінця року, правда? Ну, принаймні, так, як ми так чули обіцянки уряду. Але
в якийсь момент підвищення буде. Можливо, після наступного опалювального сезону, можливо, після війни. Але підвищення цін буде. І якщо можна почати думати про енергоефективні технології в себе вдома, то варто про це думати. Навіть якщо здається, що зараз це буде не дуже вигідно, або навіщо воно мені треба, то в більш тривалій перспективі ці речі себе окуплять. Ну от Андрій Герус, до речі, це голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунального господарства, наскільки... Так. Сказав таке. Це було напередодні на бізнес-брекфаст від Forbes в Києві. Зима буде непростою, але ми зможемо її гідно пройти. Не буду рекомендувати людям залишати країну, сказав Герус, але нам потрібно мінімізувати всі ризики, слід готуватися до зими. Ну, це зрозуміло. І от він сказав цікаву річ, як на мене. Одним із найпростіших способів є заміна звичних ламп розжарювання на світлодіодні. Це досить простий, але дуже ефективний шлях, як зекономити електроенергію. Чи правда це? От зараз іде державна програма, до 5 ламп люди можуть принести старих, обміняти на світлодіодні. А це дійсно от сильно економить електроенергію? Адже зниження споживання, ну, це один зі шляхів, правда? Звісно, це залежить від того, про які обсяги споживання ми говоримо. Чим більше обсяги споживання, тим краще заміна таких ламп, класичних ламп розжарювання на енергоефективні, тим покаже кращий результат. Якщо у вас є, наприклад, ОСББ, і вам потрібно замінити, і ви хочете замінити всі лампочки у спільних, на спільній території, то я читала, окей, ми це в руками не перевіряла, але я читала про скорочення споживання десь до 20% на таких от великих, споживаннях. Якщо при цьому цілодобово працюють там, я не знаю, пральна машина чи холодильник, то, в принципі, ця економія може бути не дуже виразна. Можна ставити двозонні, тризонні лічильники. Це ж нас люди вже роблять. Так. Я зараз намагаюся намацати якісь рішення для людей, які можуть, ну, щоб пережити цю зиму. Як експерт, що можете порадити? Якщо я вернуся до теми, якщо у вас є ОСББ, так, тому що мені здається, що створення ОСББ і взагалі створення такого об'єднання людей, які живуть недалеко один від одного, напередодні зими буде дуже потрібним. Дуже важливо знати, хто поруч з тобою живе, як можна один одному допомогти. Можливо, в когось є акумулятори і можна прийти підзарядити телефон. Я думаю, що створення, чи ж давайте так, краще знайомитися один з одним, це теж допоможе. Далі, коли, якщо є об'єднання співвласників, можна думати, яким чином, якщо це багатоквартирні будинки, яким чином зменшувати споживання, або що можна ще спільно зробити. Або, наприклад, встановити автономне опалення. Ну, так. Навіть таке. Або що можна ще спільно зробити для того, щоб якомога більше бути незалежним від можливих відключень. Є автономні опалення, є, ну, це вже дуже такі дорогі варіанти, але я чула про таке, що купували генератори там на весь будинок для того, так, щоб так, ліфти є, могли принаймні працювати. Принаймні для ліфтів у багатьох, так. Ну, принаймні в Києві, у багатьох будинках зараз є генератори для оцих критичних речей типу ліфтів, щоб люди просто не застрягали там. Є, я думаю, що будуть тільки більше програми для утеплення будинків. Вони вони працюють і вони допоможуть скоротити споживання, а відтак скоротити потім виплати. І, звісно, на індивідуальному рівні, якщо є можливість запастися або генератором, генератором в багатоквартирному будинку складно. Ну, ми, наша сім'я минулого року намагалися працювати з акумулятором. Так і зиму проходили. Так, з пауербанками і так далі. Саме до речі, так. Якщо зараз зайти на OLX і подивитися, ну, знаєте, на будь-який сайт оголошень, подивитися на продаж генераторів, то, ну, як мінімум 30 тисяч оголошень точно є. Це один з моїх редакторів якраз накопав такий факт цікавий. Як думаєте, що от приватний бізнес, такий розумний, який розуміється на попиті, він робить надійний прогноз, що таки буде в нас зима серйозна? Ви розумієте, так, бізнесмени, вони все вже передбачено. Так, ні, звісно, бізнесмени рахують всі можливі сценарії, в тому числі і найгірші сценарії. Я думаю, що ми ще побачимо, як не протягом цієї осені, так протягом найближчих наступних років,
як бізнес і особливо великий бізнес буду будувати навколо себе от таку, так само певну автономну генерацію. Я принаймні вже чую про те, що є і росте інтерес до того, щоб створювати і розміщати недалеко біля себе накопичувачі енергії, такі Абсолютно. Великі акумуляторні установки. А ще ізраїльтяни придумали портативні установки для біогазу. Щоправда, коштує вона там десь там $5000, але і ось менше. Тут насправді, ось тут ми вертаємося до теми, про якої з якої ми починали. А де нам партнери можуть допомогти, і як нам одночасно відбудовувати і модернізовувати наш енергетичний сектор? І ось ці класні рішення, які десь в світі тільки починають зароджуватися, але вони зелені, вони сучасні, вони ефективні. Ми цілком можемо говорити, дорогі партнери, давайте тестувати на Україні, так, давайте привозьте сюди. Зі зброєю працює, чому це не працює з абсолютно. Енергетичними? Я насправді дуже підтримувала би таку стратегію нашого уряду, і це точно допоможе залучити більше коштів від партнерів, ніж брати їх від українського споживача. Мені дуже подобається ключ нашої розмови. Знаєте чому? Тому що, попри те, що ми говоримо в принципі про проблему і проблему серйозно, мені подобається, як ви відповідаєте на питання, коли ви щоразу даєте надію на те, що в нас будуть нові технології, в нас будуть якісь там оновлені мережі і так далі. Мені це дуже подобається. Я точно пристаю на вашу точку зору і сподіваюся, що це все буде. А найближча зима, звісно, буде важкою, принаймні не простою точно. Ми говорили про це, що явно буде якась ситуація, але ми також говорили про те, що ми маємо вже досвід. Ми маємо, до речі, краще ППО, ніж минулої зими. Абсолютно. Про це і уряд теж каже. І ми маємо, попри ці всі негаразди, я би сказав, ми маємо шанс модернізувати країну, перебудувати. Як іноді можна почути, москалі зруйнували, нічого, відбудуємо, може навіть ще краще, навіть так. Пам'ятайте, що на фронті хлопцям важко. Абсолютно. Тому Абсолютно. Ми і зможемо перейти зиму, і зможемо відбудуватися, і зможемо ще, і повинні ще навіть допомагати тим, абсолютно. Хто на фронті. Тому маємо, абсолютно, мусимо допомагати, і це якраз ви передбачили тезу, яку я приготував на фінал програми, тому що ми дуже добре знаємо, що енергетичні, стабілізація енергетичної ситуації, стабілізація економічної ситуації, стабілізація і навіть зростання ще багатьох-багатьох ситуацій, які нам дуже хочеться отримати, залежать напряму від зусиль наших Збройних сил. А відтак, найкращий спосіб наблизити, значить, світле майбутнє – донатити на Збройні сили України. На що за півтора року вже самі знаєте, куди – теж самі знаєте. Що потрібно, я думаю, теж в курсі. Вперед! Як мінімум зараз 50 гривень з кожного за перегляд цієї програми. Пані Олена. Іду донатити. То точно, зараз я теж. Пані Олена, дуже дякую. У нас така трошки сумбурна розмова вийшла, але я розумію, що декілька дуже серйозних сенсів тут було, і мені дуже приємно вас бачити в студії. Приходьте ще, будемо говорити про енергетику. Дай Бог, зустрінемося і взимку, і поговоримо, дякую. Як воно вже зсередини ситуації. Може навіть станеться так, що буде не так все серйозно, як ми передбачаємо. Будемо сподіватися. Дякую. Дуже вам дякую. Я нагадаю, що ми говорили сьогодні про енергетику з Оленою Павленко, президенткою аналітичного центру Dixie Group. Ще раз вам дякую. Далі марафон триває, на черзі новини. Не перемикайтеся.